Такій кількості суконь, взуття, аксесуарів та косметики на метр квадратний позаздрила б найзатятіша модниця. Ще 5 хвилин тому у гримерні, під яку віддали клас хімії, вирували зовсім не шкільні, а абсолютно жіночі пристрасті. Останні штрихи макіяжу і на сцену. Попереду на 12 конкурсанток очікує 5 випробувань. Перший вихід – це в українському стилі, потім буде, звичайно, ж вихід у шкільній формі – це традиційний конкурс, який проводиться кожного року. Потім авангард, тобто кожна дівчина підбирала свій образ, вихід у вечірньому, бліц-опитування. Найкреативніший конкурс – авангард. Учасниці мали підібрати або вигадати собі образ, який їм найбільше личить. Фаріду на вибір надихнула улюблена дитяча казка. У мене буде образ Білосніжки, тому що це дуже ніжний і жіночий образ. Я своїй доньці радила, який повинен бути макіяж. Він не повинен бути надто сильним, він просто має підкреслити основні риси обличчя. Зачіска, яка підкреслить її індивідуальність, яка підкреслить її образ Білосніжки. На сцені казкові персонажі змінювали з відомими жінками, такими як Мерлін Монро чи Марлен Дітрих, а також героїнями кіно, як блондинка в законі. Та усе ж найкреативнішим та найактуальнішим виглядав образ Євро-2012. Аби ось так граційно вийти на сцену сьогодні, вони працювали протягом 2 місяців. Всі репетиції, які ми пережили разом, це було дуже складно, як запам'ятати все, правильні рухи і підібрати правильні костюми, так щоб було все виглядало естетично. Нам було, чесно кажучи, дуже важко. Нібито у непрофесійному конкурсі дехто довершував свій образ з допомогою професіоналів. Бо ми наняли професійних візажистів, які от тут працювали і робили її образ і всі інші. От аксесуари різні, це з українського, це до вечірнього костюму. Готувалися і дуже переживаємо, і дуже хочемо, щоб все вийшло якнайкраще. А як найкраще вийшло для усіх, окрім головних звань, які отримали 11-класниця Софія Радіон та 8-класниця Мирослава Ващишина, різноманітними перлинами назвали усіх конкурсанток. Ірина Василовська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».